Дженніфер Еністон, Адель, Енн Хетвей – всі ці леді знають, як вразити на червоній доріжці. Проте шикарні вечірні сукні не завжди прикрашають своїх власниць. Хто зганьбився цього року на червоних доріжках Лос-Анджелеса та чому Дженніфер Лоуренс впала просто на сцені Оскара? Про це далі у «Хроніках моди». Не секрет, що церемонія «Оскар» – найпрестижніша подія у світі кіно. Тому тисячі дизайнерів змагаються за право одягати ту чи іншу зірку. Цього року Джесіка Честейн може подякувати за вдалий образ Джорджіо Армані. Команді марки «Оскар де ла Рента» вдалося перетворити Емі Адамс на справжню принцесу. Найелегантнішою сукнею вечора стало вбрання Зої Салдани від бренда «Алексіс Мабіль». Та, звичайно ж, найбільшого галасу наробила Дженніфер Лоуренс. І не тільки через те, що отримала «Оскар» за найкращу жіночу роль. Ефектне, але дуже витончене вбрання зірки від Christian Dior стало хітом церемонії «Оскар» 2013. Сукня насправді шикарна і зручна. Проте, якщо мені таки доведеться підніматися на сцену, не уявлятиму, як це зробити. Врешті-решт, сукня таки завадила зірці ефектно вийти на сцену за омріяною статуеткою. Втім, ми переконані, що звання найкращої акторки та найстильнішої зірки на червоній доріжці таки покращили настрій Дженніфер. Навіть у Голлівуді не обходиться без модних провалів. Так, думки критиків розділилися стосовно сукні, як правило, зі смаком вбраної Дженніфер Еністон. Одні визнали, що зірка мала неперевершений вигляд у пишному вбранні від Valentino. Інші наполягали на тому, що одягати червону сукню на червону доріжку – моветон. На жаль, Джен не єдина, хто потрапив у немилість до знавців моди. Так, невдалу сукню команда Louis Vuitton підібрала для Reese Witherspoon. Вбрання Келлі Рowland від Дона Каран було занадто відвертим, як для вечірнього заходу. Не сподобалася модним критикам і блискуча сукня Дженніфер Хадсон, авторства Роберто Кавалі. Занадто нецікавим охрестили вбрання Анн Хетавей від будинку моди Прада. Спочатку мені надіслали сукню від Valentino. Просто я дізналася, що на червоній доріжці буде чимало селебритіс в його вбраннях. Сукня від Prada була знайдена останньої миті. Та все ж найгіршою була визнана сукня Хелен Хант. Знаменитість шокувала багатьох, завітавши на «Оскар» у дешевому вбранні від H&M.